для тих хлопців, які зараз в АТО, я впевнений, що вони дивились. Краще і не скажеш. Велике свято, що і влаштували дніпропетровські голеадори, і якому без перебільшення раділа уся країна, і не лише вона, команда на чолі зі своїм тренером присвятила українським героям. Без жодного пафосу, просто такі вони вже є. Справжні українці. І сумніву немає, що підтримувати Дніпро під час головної баталії за кубок 27 травня на Національному стадіоні у Варшаві українські вболівальники будуть ще не самовитіше, ніж це було напередодні. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Коли весна не в радість. Поки нам нічого не видно. За зеленки нічого взагалі не видно. Біля щастя перегруповуються бойовики. Українські розвідники не відкидають наступу на місто вже найближчими днями. Мілітаристична наука за новим стандартом. Універсальних солдатів не інакше готуватимуть вітчизняні військові навчальні заклади. ВВП прибили, опудало Путіна, підвісили у ризі. Всадити власного додаткового цвяха дозволяють кожному бажаючому. Проросійські найманці на Луганщині знову першими нині відкрили вогонь, намагаючись спровокувати українських бійців на потужну відповідь. Дозорне ураження, вкотре потрапила станиця Луганська. Біля трьохізбинки працювала снайперська пара противника. Близько 15-ї години бойовики, що засіли в Сокільниках, обстріляли з мінометів селище Кримське, а вже за лічені хвилини на околицях населеного пункту зав'язався ближній контактний бій. Одна з мін вибухнула у дворі приватного житлового будинку. Осколкові поранення дістав господар. З передової у секторі А матеріал Алли Хоцянівської. Це один із крайніх блокпостів у місті Щасті. Його контролює 92-га бригада. Вони кажуть, тут радше не висовуватись. Постійно працює снайпер. І вже за 800 метрів перші позиції сепаратистів. Сам міст підірвано. За поворотом дві дороги, одна на Луганськ, інша на дачне містечко. Саме там засів противник. Поки нам нічого не видно. За зеленки нічого взагалі не видно. Там є піонерський лагер бивший. І вони оттуда по нас з АГС стріляють, з поствольників. Буває, підходять аж на поворот і оттуда стріляють теж. Артист каже, сюди їх не підпустять, адже позаду ТЕС та саме місто Щастя. В їхній бік противник стріляє по кілька разів на день, намагається спровокувати військових. Буквально години-дві назад обратно тільки закінчились. Можуть, у них там теж стоїть БТР з КПВТ. Чути движення техніки їхні постійно. Щоб було веселіше, виставляють приманку – голову у російському кашкеті. Як жарт такий, чи щось, ну, типу розлічення. Дмитро та Андрій тим часом готують зброю, чистять та змащують. Посінячний стріль будемо сьогодні отрабатувати. Опять. Кажуть, уночі тут було гаряче, по них працював АГС та великокаліберний кулемет. Вдалині знову чути звуки перестрілки. Зірявки. Це щось пулемет, який крупнокаліберний, що працює. Ну, це не в нашій стороні, це навіть не знаю, з якої сторони хто. У нас в основному от відсюди є з 12 часов. У перервах між обстрілами бійці обживаються. На невеличкому городі сходять буряк та цибуля. Це їхня розрада. Згадують рідних і домівку. Привіт родним, близьким, жені, дітям, мамі. Всім привіт. Ждіть. Поруч колоди та купа піску, вояки будують новий бліндаж. Поки що без сходів, проте всередині усе як годиться. Бетонні блоки, пісок у мішках, зі старих ящиків, з-під снарядів стелять підлогу. Юрій каже, у такому укритті буде безпечно. От градів, от ураганів, от усього. Стараємося робити, бо ж ми ж не знаємо, чи в них буде так і далі перемир'я, чи ні. То стараємося робити для всього, щоб захистити свою життя. Вже ззовні бойовики знову відкривають вогонь. Іван лише тоді береться за свій кулемет. Стріляють вони тільки у відповідь. Алла Хоцянівська, Сергій Щукочихін, Віталій Овсянніков, спецкор 2+2. На Дніпропетровщині відвернули масштабну диверсію. 25 пластикових пакетів із вибуховою сумішю та саморобний детонатор знайшли на одній з ділянок при Дніпропської залізниці. Вибухівка була закладена на от залізничному мосту, якби спрацювала, зруйнувала б споруду вщент. Місцеві жителі звернули увагу на купу пакетів, які зненацька з'явилися на залізничному переїзді. Люди викликали міліцію та вибухотехніків. За фактом розпочато кримінальне провадження. Слідчі встановлюють осіб, що замінували стратегічний об'єкт. А ще правоохоронці звертаються до громадян з проханням бути максимально пильними і просять повідомляти їм про подібні підозрілі знахідки.
Вдова загиблого героя, полковника В'ячеслава Галви, майже 9 місяців чекає на обіцяні державою пільги. Вона нарешті вибила посвідчення, яке дає законне право на їх отримання. Але поневіряння вдови по чиновницьких кабінетах дали результат лише після втручання наших журналістів та дзвінка до чиновника, радника міністра МВС. Ми жили один одним. Таких, як він, не забувають. Певна Еліна Галва. Каже, досі із загиблим чоловіком розмовляє, радиться та ділиться спогадами про свого героя на виставці у військовому музеї Києва, присвяченій бійцям АТО. Сюди принесла форму коханого, кітель, який одягав у день їхнього весілля, обручку та його листи. Жоночка моя ненаглядна, була, єсть і будеш. Я його не згадую, я з ним живу. Такі чоловіки, як він, це дуже велика рідкість на землі. Я дуже щаслива була тими роками, які ми провели разом. Вдова запевняє, що саме коханий надає їй сил боротися із чиновницькою машиною та показує документ, який вибивала півроку. Посвідчення члена сім'ї загиблого. Оформлення пільг стало для неї мукою лише тому, що полковник у запасі В'ячеслав Галва із позивним Кузьмич був добровольцем. За 16-річну службу в армії він здобув славу найкращого військового інструктора України. Розвідник, сапер, водолаз, парашутист, снайпер, спеціаліст з ближнього бою. В АТО поїхав на прохання Міноборони, тренував новобранців у Маріуполі та йшов з ними у бій. В ряди Нацгвардії його зарахували вже після смерті. 3 місяці тому полковника Галву призначили рядовим міліціонером. Треба пройти круги ада. Так все якось, знаєте, воно повільно все йшло. Це посвідчення дає вдові право на пільги, але Еліні вже відмовлено у черзі на квартиру. Про обіцяну державою земельну ділянку вона поки що не думає. А виплату одноразової допомоги в розмірі 609 тисяч чомусь теж затягують. Хоча вдова каже, що на прохання фінансистів штабу АТО у Маріуполі надіслала поштою необхідний пакет документів. Потім вони запропонували приїхати в саме місце Маріуполь для того, щоб я написала заяву на отримання цієї грошової допомоги. Я, звісно, відповіла, що це не є розумно. Останній дзвінок від фінансистів її вже розсмішив. Вдові заявили, що документи штабу АТО розглянуті і тепер відправлені у Київ у фінансовий департамент МВС, де й мають прийняти остаточне рішення. Це круг у нас такий, маячня. Погибший подполковник Галва. Він пішов по особій процедурі. Радник міністра внутрішніх справ нардеп Антон Геращенко добре знав полковника Галву. Ще восени обіцяв допомогти його родині отримати пільги. Але чому справа не зрушила з місця? Після нашого звернення Геращенко телефонує керівнику фіндепартаменту МВС. Подіяло за годину. Випадково ми стаємо свідками, як вдові телефонують фінансисти і кажуть, гроші вона отримає. Будемо чекати тепер, якщо був не безпосередньо дзвінок. Чому без дзвінка в МВС ця справа не вирішувалась? К сожалению, система бюрократическая в нашем государстве далека от идеальной, далека от европейской системы. И придет еще какое-то время, пока мы путем кнута и пряника заставимо ту систему работать. Виплатити нарешті гроші вдові і двом синам полковника Галви обіцяють за тиждень-два. Родині нічого не залишається, як цьому вірити. Валентина Мудрик, Дмитро Сапронов, Вадим Верба, Спецкор 2+2. Виховання універсального бійця. З огляду на теперішній стан справ в Україні, більшість училищ та університетів, які займаються підготовкою майбутніх силовиків, змушені кардинально переглядати і змінювати навчальні програми. Головна теза – менше теорії і максимум практики. Курсант нині – це і боєць, і медик, і психолог. Призвичайтесь до реалій, намагаються і в академії, яка готує фахівців для найсекретнішої структури Служби безпеки України. Що вміють цьогорічні випускники, бачив на власні очі Іван Гребенюк. Одна з навчальних баз СБУ на противагу аудиторіям нині частіше саме так. Курсанти засвоюють навички. Реалії в країні диктують і як вчити, і чого. Закинули і накладаємо жгут. Усі ці хлопці – випускники академії. По суті, за місяць-два отримують розподіл. Реальні завдання у зоні АТО – не виняток. Сьогодні тут закріплюють медицину. Це термопокривало, це бандажі, це шина, яку я накладав пораненому, це косинка теж для пораненого в руку, це в ногу. Андрій не знає, де опиниться завтра, але головну суть цього всього розуміє, як ніколи добре. Тому що ти зможеш допомогти як собі, так і своєму товаришу врятувати життя. Аби закарбувалося.
Завдання хлопців – дати відсіч і витягти з поля бою поранених. Усе як в реальних бойових умовах. Зараз хлопці ось створили димову завісу, щоб стати невидимими для противника і вчасно евакуювати потерпілих. Їх, здається, троє, ну і начебто все вдалося. Одні прикривають, інші надають допомогу. Це вже не лише медицина. Взаємодіяти чітко і швидко – те, що також рятує життя. Головне не боятися. Знати, що поряд є дружнє плече, і його також треба спасти. Тут не приховують і викладачі. Самі проходили перекваліфікацію з огляду, знову ж таки, на реалії. Психологічна підготовка – те, на що нині звертають особливу увагу. Раніше вважалося, що військовим не потрібно показувати важкі поранення, види ран. Зараз іде навпаки, зараз іде попередня підготовка. Тобто військовослужбовець має бачити, з чим він може зіткнутися, щоб в бойових умовах він все виконав правильно. Сьогодні хлопці впоралися на відмінно і будуть іще тренуватися, поки є час. Кажуть, краще зараз засвоїти, відпрацювати, аби бути готовими до несподіванок у реальній роботі. Іван Гребенюк, Дмитро Большаков, Спецкор, 2+2. Меморіал загиблим на сході України бійцям та воїнам-афганцям відкрили сьогодні у Новоархангельську на Кіровоградщині. Гроші на це збирали усім районам. Пожертви йшли із кожного села. Усього люди зібрали 75 тисяч гривень. На відкриття меморіалу прийшли близько тисячі людей. Серед них були і ветерани Другої світової, учасники афганської кампанії і демобілізовані сучасні українські військові. У двох останніх війнах новоархангельці втратили 13 земляків. Тепер понад усе мріють, щоби прізвищ односельців на гранітних стелах більше не добувало. Залишилося у нас на даний час у Довгого Колі троє дітей-сиріт, у Покрищенка Колі двоє дітей-сиріт. У Вані Аліщенка дитина-сирота, ну всіх батьки, діти. Тому от, я низький уклін їм, що вони нас захищають. У жахливій аварії загинув заступник командира 1-го батальйону Миколаївської аеромобільної бригади. Артур Кошапов щойно повернувся в Миколаїв із зони АТО. Приїхав боєць на похорон своєї 8-місячної донечки, яка напередодні померла від ускладнень пневмонії. Увечері на військовому джипі офіцер повертався у частину. На віражі дороги машина раптово виїхала на зустрічну смугу і врізалася у вантажівку МАЗ. Від отриманих травм майор загинув на місці. Чому джип винесло на зустрічку, з'ясовують слідчі. За однією з версій, військовий об'їжджав велосипедиста, який несподівано виїхав на дорогу. Майор Артур Кошапов, лицар ордену Богдана Хмельницького, неушкодженим пройшов із Варенський котел, тричі був в Донецькому аеропорту, а останні свої бої вів на околицях Дебальцевого. Поховають героя завтра, прощатися з ним будуть у рідній військовій частині. Я не можу вам сказати, по якій причині він виїхав мені в лоб. То ли це було технічний, то ли чоловічний фактор. Чи може чоловіку показати, за чим ми гадаємо? Може бути судьба, або що так виходить. Не можу я сказати, тому що він навіть якщо десь були якісь бої, він працював в повний рост. Как бы он понимал, что надо выполнить задачу. Ребят вытаскивал все время, как бы. А здесь, ну, я не знаю, так получилось. Поразка «Газпрому». Російський газовий монополіст програв суд в усіх можливих інстанціях, вимагаючи у чехів півмільярда доларів компенсації за невиконання контрактних зобов'язань. Чеський партнер росіян не викупив частину замовлених кубометрів, а «Газпром» вже все одно хотів отримати обіцяні кошти. Судова тяганина, починаючи з Міжнародного арбітражного трибуналу у Відні, тривала 5 років. І це перший випадок, коли нав'язане клієнтам «Газпрому» правило «бери або плати» обернулося Путіну і компанії втратою коштів. У центрі Риги розіп'яли Путіна. Інсталяцію з прибитим до хреста опудалом російського президента розмістили на подвір'ї колишньої будівлі КДБ. Зробили це у рамках мистецького проекту. Кожному з відвідувачів за бажання пропонують вбити у ляльку Путіна цвях. Латвійські ЗМІ вже підрахували тих, хто забиває у господаря Кремля цвях, і тих, хто їх висмикує, приблизно порівну. Автор розіп'ятого Путіна своє ім'я не розкриває, а окрім інсталяції з російським президентом, відвідувачам виставки пропонують ще десяток робіт сучасних митців. У відділах Державної реєстраційної служби утворилися просто шалені черги. Бізнесмени масово кинулися реєструвати відомості про свої приватні фірми та підприємства. У нових довідках держава зобов'язала їх вказувати засновників фірм. Тож люди займають черги ще й зночі і чекають по кілька днів. Чому зненацька виник такий ажіотаж, з'ясовувала Тетяна Лазарчук.
За довідкою, у черзі сьогодні майже 400. Это вот человек, который записался в последний 398-й сегодня записанный. Вчера прошло 87. Щоб сюди достоїтися, чергу треба зайняти ще з ночі. І дехто тут чекає вже по кілька днів. І ті люди потім переносяться, які 212-й я, а потім переносяться не на следующий день. Я в понедельник явно не пройду, і ще перенесусь. Нащо ця форма 4, як її називають, не зрозуміло. Вона дублює майже всі відомості, які вже й так раніше зареєстровані, кажуть підприємці. Эти сведения есть и в налоговой инспекции, и в других формах. То есть эта форма пересекается с некоторыми другими отчетами, которые издаются в электронном виде. Цією довідкою держава зобов'язує кожного підприємця розкрити інформацію про кінцевого власника, тобто того, хто отримує найбільшу вигоду від фірми чи підприємства. Заповнити і віднести всі ці відомості можна було ще з листопада 2014-го, тобто часу на це було аж півроку. Черги тільки тому, що люди вчасно не підтверджували відомості. Вже півроку можна було подавати. Офіційного пояснення від Державної реєстраційної служби ми не дочекалися. Ця жінка-юрист каже, вона приходила ще у січні, але їй відмовили, мовляв, ще рано. Говорим, ребята, внесите нас, пожалуйста, вот форма заполненная, все нормально, все хорошо. Говорят, а мы не можем, потому что у нас та форма регистрационной системы, которая у нас есть на данный момент, она не принимает эту информацию, и мы не знаем, что потом. Вот мы внесем сейчас эти данные, а у вас поменяется там юридическое лицо и, соответственно, конечный собственник, физическое лицо. А мы потом не сможем поменять. Дехто розповідає, що насправді форма довідки змінилася лише у минулому місяці. Потім були травневі свята, і тепер тут доводиться ночувати. Кінцевий термін подачі до 25 травня, а потім кругленький штраф за невиконання вимог від 5 тисяч гривень. Тетяна Лазарчук, Роман Сукач, Спецкор, 2+2. Дніпро. Що дарує радість всій Україні? Дніпропетровський футбольний клуб виборов право грати у фіналі цьогорічного розіграшу Ліги Європи. Опоненти по півфіналу – італійський Наполі. Є інформація, що після матчу залишилися без головного тренера. Кажуть, Рафаель Бенітес після поразки у Києві подав у відставку. Переможний для Дніпра матч видався надзвичайно гарячим, попри несприятливі погодні умови. Майже два десятки осіб столична міліція затримала ще перед грою. Після фінального свистка затримань нібито не було, хоча вболівальники аж занадто яскраво почали святкувати перемогу. Але чи не найголовніше, як на мене, власний успіх. І дніпропетровські футболісти, і їхній тренер Мирон Маркевич без зайвого пафосу кажуть, що присвячують українським бійцям, які захищають країну на передовій. Червоно-чорні вогні на трибунах, димова завіса над стадіоном. Це українські вболівальники радіють забитому голу. На 58-й хвилині Євген Селезньов забиває м'яч у ворота Наполі. Це був єдиний забитий гол під зливу у присутності кількадесят тисяч вболівальників. Дуже приємно, поки ще не до кінця розумію, що ми в фіналі. Я думаю, завтра ми це поймемо. Після фінального свистка українські вболівальники не стрималися і повибігали на футбольне поле. Втомлених футболістів гойдають на руках, на радощах скачуть і чомусь виснуть на воротах до гори дригом. Непереливки італійським вболівальникам. У них летить все, що українському ультрасу потрапляє під руки. Ті готуються оборонятися, із флаштоків знімають прапори. Під наглядом українських правоохоронців все ж відступають. Ми в лісі Європи, ми в фіналі Ліги Європи. Це варто того, я не думаю, що оштрафують. За таке український футбольний клуб можуть оштрафувати, а столичний стадіон дискваліфікувати. Уже після того, як на полі усім гуртом заспівали гімн, стюартам вдалося витіснити з поля невгамовних. Не вгомонився після поразки і тренер італійського клубу. Дніпро, звичайно, працював добре, однак гол, який вони забили, дуже сумнівний. І заслуги як такої немає. Ми грали сьогодні для людей. А особливо для тих хлопців, які зараз в АТО, я впевнений, що вони дивились. Фінал Ліги Європи відбудеться 27 травня на нейтральному полі у Варшаві. Суперником Дніпра буде чинний переможець турніру – іспанська Севілья. Інна Боднар, Ігор Бондаренко, Спецкор, 2+2. До найвагоміших інформаційних проявів п'ятниці, 15 травня, ми повернемось рівно о 21-й. Не пропустіть, саме тоді в ефірі буде підсумковий спецкордобик.